У селі Летячі в родинному будинку Микола Горбаль облаштував тематичну світлицю. Тут чоловік зібрав літературу про дисидентів, шестидесятників та історію України. Банери на стінах розповідають про його життя та діяльність Української гельсінської спілки. Також на стендах родинні речі, документи та фото. Невеличкий стенд, який стосується власне мене і моєї родини. О, я його власне почав трохи із такої одної ікони, це ікона «Сі святих України». Я її спеціально тут приніс, бо цікава фраза «багато покликаних та мало обраних». Це той народ, який не мав своєї власної держави, але мав вже своїх вірних, підданих, святих, мучеників. Микола розповідає, в молодості працював учителем музики в Борщеві, керував дитячим ансамблем пісні і танцю при будинку піонерів. За його словами, тоді до Борщева приїжджав композитор і співак Володимир Івасюк. Оце зі мною поруч Володимир Івасюк. Він приїхав до мене, бо оцей хлопець, це учень, який грав у мене в оркестрі. Потім він грав і Івасюка. То вони приїхали до мене. Микола Горбаль каже, викликав невдоволення у радянської влади тим, що писав національно-патріотичні пісні. Музичні колективи, якими він керував, не використовували пісенники, які друкувала партія. Тричі дисидента засуджували і відправляли у заслання. У 1970 році Миколу Горбаля вперше заарештували за антирадянську агітацію та пропаганду. У своїй поемі «Дума» він зобразив Радянський Союз як тоталітарну державу. Це моя дума. Оцей твір «Дума». Поема «Дума». 1969 рік. У 80-му мене заарештували. Вона ще просто не дописана. Вона писалася ще. Так що мене за цей рукописний твір я отримав термін. Я не вважаю, що він має якусь велику художню вартість. Я його ніде не друкував. Крім цього, Микола Горбаль зізнався, що слухав західні радіостанції. Його засудили до 5 років ув'язнення в таборах суворого режиму і 2 років заслання до Сибіру. Це із довідки про звільнення. О, я так виглядав, бачите, ще пострижений, ще досить юний. О, до речі, це коли у мене арештували вдруге, то син Андрій був такий, а коли я звільнився, то він вже був такий. Вдруге дисидента засудили на 5 років таборів суворого режиму. Проти нього сфабрикували справу за намір до зґвалтування. Так Микола Горбаль став першим політв'язнем СРСР, проти якого розпочали кримінальну справу з сексуальним підґрунтям. Мене побили на вулиці жорстоко, це на лінії 3-го трамваю, що відкрізь на Києві. Били, копали ногами, мене кинули в машину, привезли зразу на Лук'янівку, в тюрму. А зранку прийшов слідчий по справі, сказав, що на вас відкрита справа по спробі до зґвалтування, що ви мали намір когось там зґвалтувати. За день до закінчення другого терміну Миколу Горбаля заарештували втретє. У паризькому тижневику «Українське слово» вийшла його стаття «Життя в кримінальному таборі». Чоловіка знову звинуватили в антирадянській агітації та пропаганді. З мене з цього другого кримінального в'язнення не випустили. За день до звільнення я мав вже звільнятися, на другий день тут по селектору чую об'яву, що в осужденні 8-го отряду Горбаль з вещами на етап. Привозять в Тамир, в тюрму до Миколаєва. Я зрозумів, що то вже став той день, коли мають мене звільняти. Якийсь так підстаркуватий чоловік підходить до мене. Я прокурор області. Є то санкція на ваш арест. Так що можете спати спокійно. Надсилаючи листи із таборів, дисидент замість УРСР на конверті завжди писав «Україна». Дивіться, отут це конверт з Мордовії, це печатка табірна, що цей лист пройшов цензуру. О, пропускали, і я писав українською мовою «Україна». Це був виклик системі, але проходило. Ну, не міг я писати УРСР, коли я в'язень України, совєтський через Україну, за Україну мене карають. Це, до речі, ця тюрма, вона табір особливого режиму Кучино-Чусовського району Імперської області, Урал, Росія, діяв до 80-го року. Це камери, карцерні камери. У цій камері, оце друге вікно, помер Василь Стус. До речі, оце той барак, в якому були ми всі 24 в'язні. До речі, з 24 в'язнів 14 було українців. Це українців завжди було в таборах найбільше. Чоловік каже, в радянських таборах познайомився з людьми, які стали важливими у його житті. Ця фотографія, я її часто ілюструю у своїх книжках, бо це однокімнатна квартира Івана Світличного. Оце тут Євген Сверстюк, Іван Драч,
Микола Венграновський, цих я решти не знаю. Я кажу, в цій квартирі формувався той дух українського спротиву. Це Надія Світлична. Це її чоловік. Її чоловік – рідний брат моєї жінки. Вони двійнята. У радянських таборах Микола Горбаль провів 16 років. Свого звільнення він дочекався одним із останніх. Каже, у часи перебудови президент США Рональд Рейган особисто вимагав звільнення політв'язнів у Михайла Горбачова. Виявляється, що він десь поїхав, мав зустріч з Рейганом, десь в Рейкявіку це було. І той Рейган каже йому, президент Америки, що у вас демократія гласна, то ваші ж люди сидять за слово. Та ні, таких там ні. І він почав нас називати поіменно. Нас тоді почали випускати. Чомусь не всіх зразу, а так по одному, по два. Після звільнення Миколу обрали депутатом Київської міської ради. Також він був депутатом Верховної Ради України другого скликання. Зараз чоловік на пенсії. У селі Летячі він створив на честь брата, який мав синдром Дауна, музей «Галерея Богдана». Там дисидент зберігає його малюнки. Крім того, за гроші з власної пенсії Микола Горбаль відновлює сільський храм. Максим Сказків, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Андрій Міц, Андрій Бодак. Суспільне новини. Тернопільщина.